Качайте вдома всі, бо підвисли на люксі. Вдома включай Люкс FM. Вітаю вас у програмі «Наш сад. 4 сезони», яка виходить за підтримки компанії Max Green. Рулонік газонний від Max Green – це унікальний продукт з відбірного насіння преміум-класу від кращих світових виробників. Max Green – наш партнер у створенні смарагдового килиму у садку. Весна вступає у свої права і кличе на присадибні ділянки. Рідко який власник саду втримається від спокуси внести цікавинку у звичний пейзаж. Жага до оновлення підштовхує хоча б на хвильку заскочити до садового центру. У саду вашої мрії на цю зустріч чекають з особливим трепетом. Такого розмаїття кущів на штамбі вам ще не доводилося бачити. У них рівний стовбур, немов встромлена у землю тростина, а зверху – каскад спадаючих гілок або густа листяна куля шапка. Деякі штамбові рослини, наприклад, бересклет, кизильник з нової колекції саду вашої мрії, цієї ранньої пори вже демонструють свій потенціал. Решта тримає інтригу. Незабаром нас дивуватиме магнолія. Спочатку з'являться величезні 15-сантиметрові неймовірно ароматні квіти і триматимуться близько 3 тижнів, аж поки кущ не обереться у листя. Ми зібрали для вас колекцію із 15 сортів. Тут дуже багато новинок представлено, таких магнолій, як Рустіка Рубра, Галаксі, Герні, Кьорн. А саме хотілося звернути увагу на те, що в цій колекції присутні 4 сорти жовтоквіткової магнолії. І серед них такі сорти, як Yellow Lantern, Yellow River, Yellow Bird. Здається, що така розкіш могла народитися тільки у райському садку. Люди щонайменше 10 років чекають першої квітки. Та вихованці садового центру «Сад вашої мрії» вже готові дарувати красу, якщо ви оселите їх у затишному містечку на добре дренованому родючому ґрунті. Ми зараз спостерігаємо на цих магноліях вже бутони цього року. Завдяки тому, що ці саджанці на щепі, вони зацвітуть набагато раніше. Тобто або в цьому році, або вже в наступному. Немов букет на високій підставці виглядатиме рабінія, вейгела, дейція, калина. Що буває кращого квітучого буску в саду? Зазвичай це дуже великі кущі, 3-4 метри. Але ми в цьому сезоні подбали про те, щоб ви змогли їх посадити в маленькі свої сади. Це штамбові форми буску Meyer Palibien. Це дрібноквітковий бузок, який вже готовий розкрити свої бутони найближчим місяцем. Художня привабливість штамбових рослин полягає у тому, що ви можете створити ефектний квітник, що фактично висить у повітрі. Що ми бачимо? Бачимо чудові бересклети. А ось ми бачимо самий ранньовесняний кущ. Це форзиція. І вона також на штамбі. Тобто вона буде компактної форми і зацвіте вже буквально наступного тижня. Витончено і елегантно будуть виглядати не тільки пишно квітучі штамбові культури. Яскраве забарвлення листя в ошатній кроні, дерену, барбарису стануть прикрасою невеличкого саду і дозволять візуально зберегти простір. Ми отримали в'яз дрібноквітковий гейшу. Що це за рослина? Рослина досить витривала в нашому кліматі, досить морозостійка і досить винослива до наших спекотних літніх днів. Це шаровидна форма на штамбі, компактна, підійде для малих невеличких садів. А також її особливість цього сорта в тому, що листочки дрібні із білою облямівкою. Ці надзвичайні красені, прихопивши за компанію золото сосни Вінтерголд, пухнасту кулю Жефрея, неначе вкриті інієм спіралі ялиці Сілбюлерок, вже готові відправитись у ваші сади. Аби підтримувати їх у формі, знадобляться добрива, засоби захисту і садовий інструмент. Все необхідне ви знайдете у садовому центрі «Сад вашої мрії».
Відкладати обрізування дерев вже нікуди. Беручись за цю справу, варто розуміти, найменшого травмування деревини можна досягти, маючи надійний, зручний інструмент. Цілковито відповідає технічним та гігієнічним стандартам міцна та продумана до найменших дрібниць конструкція ручного інструменту «Штіль». Днями офіційний дилер всесвітньо відомої марки «Магазин Добрий господар» презентував свою продукцію для обрізування дерев під час тематичного семінару, що відбувся у Спаському розсаднику. Першокласна якість матеріалів, з яких виготовляються фірмові ножиці, секатори, пилки, довго зберігають гостроту ріжучого краю і навіть через роки експлуатації не втрачають своїх властивостей. Оцінити комфорт у роботі, відчути, так би мовити, інструмент – випала нагода всім бажаючим. В черговий раз «Добрий господар» вразив ексклюзивом від компанії «Андреас Штіль». Представники садівничої спільноти Дніпра першими в Україні дізналися про новітню розробку – акумуляторний секатор. Як ви бачите, на мені одет спеціальний рюкзак, в якому розположен акумулятор. Можна сказати, що мої руки свободні. В руках у меня только сам секатор. Для того, чтобы его привести в действие, нужно нажать всего лишь одну кнопку. З'єднання секатору з блоком живлення і управління відбувається за допомогою гнучкого високоміцного з'єднувального кабелю. Садовод тримає в руці тільки сам інструмент – двигун з ріжучими лезами. Найбільш важкі елементи, в тому числі і літій-іонна батарея, розміщені в рюкзаку, причому дуже грамотно зробленому з поясним і нагрудними ременями. Про рівень зарядки акумулятора повідомляє пейджер, що кріпиться на ремені або у спеціальній кишені на випадок дощу. Батарея заряджена, ми можемо приступати. Дуже легко ми нажимаємо всього лише одну клавішу, без зусиль. Рука у нас без напряження. Пальці не устають, тим самим ми можемо обробляти дуже великі площі садів, виноградників і інших культур. Продуктивність секатора «Штіль» вражає. Кількість зрізів і темп роботи у порівнянні з механічними ручними секаторами дає необмежені можливості при тривалій обрізці. Спеціальне покриття леза гарантує чисте різання і сприяє кращому проникненню в деревину. Навіть товста, до того ж суха гілка перерізується за долі секунди легким рухом пальця. Як ви бачите, діаметр ветки достатньо великий, і даний секатор може справитися з ветками діаметром до 45 мм. Мало який ручний інструмент здатен повторити це, хіба що потужний і, відповідно, важкий сучкоріз. Ніяких зусиль. Працювати таким секатором можна близько 6 годин, після чого за півгодини підзарядимо акумулятор і продовжимо роботу. З розвитком акумуляторних технологій набуває поширення так звана системна лінійка. Купуйте, наприклад, акумуляторний секатор «Штіль», а з часом докуповуйте іншу садову техніку вже без батареї. Акумулятор від секатору підходить до всіх пристроїв лінійки. Тільки що ми працювали з секатором. Используя тот же аккумулятор, мы можем продолжить работу с пилой, косой, газонокосилкой, аккумуляторными ножницами или другими устройствами. Абсолютно очевидні переваги володіння акумуляторною технікою. А придбати її можна у магазині «Добрий господар». Якість будь-якої бензопили безпосередньо залежить від якості її обслуговування, зауважував Андреас Штіль. Вчасна профілактика, ремонт та технічне обслуговування в сервіс-майстерні фірмового магазину «Добрий господар» у Дніпрі подовжить ресурс ваших садових помічників надовго. Спеціальне устаткування та інструменти, висока кваліфікація персоналу забезпечить бездоганну якість та мінімальні витрати часу. Звертайтеся за адресою: проспект Слобожанський, 37.
Ми не помилимося, якщо скажемо, що кожен власник присадибної ділянки вже має зелену галявинку або мріє про її створення. Партнер програми компанія Max Green пропонує познайомитися зі своїм підходом до створення рулонного газону, аби в жодного землевласника не виникло сумнівів щодо якості місцевого зеленого покриття. На мальовничих теренах Самарівки розгорнулися живі килими. Десятки гектарів родючих чорноземів вкриті щільним охайним травостоєм. Це результат копіткої праці фахівців відносно молодої компанії Max Green, яка професійно займається вирощуванням універсального рулонного газону і надає можливість власникам садів у найкоротший термін отримати високоякісний трав'яний настил. Как и все производители, мы подходим очень тщательно к выбору посевного материала, работаем с лучшими компаниями мировыми. Да, в частности, вот, на данный момент мы выращиваем газон компании Barenbrück. Вот, семенной состав также собирали индивидуально для наших регионов, хорошо подходящий, который хорошо переносит и зиму, и жару. Тобто власники садів отримують воістину унікальний продукт, компоненти якого підбиралися з особливою ретельністю та скрупульозністю. Только хорошие семена – это еще не залог успеха. Они могут и не вырасти, если нет должного ухода. Соответственно, у нас есть вся необходимая техника, вот, которая помогает нам вырастить качественный газон и довести его до потребителя. В процессе выращивания фахівці постоянно підживлюють газон, ведуть боротьбу с бур'янами и хворобами, вичисують, поливають, стрижуть. Показниками високої якості зеленого килиму є товщина кореневого шару не більшою за 2 см, наявність безлічі білих корінців, свіжий вигляд і здоровий колір. Газон ми срізаємо з допомогою дернореза. Він має розміри 40 см на 1,80 м, це 0,72 квадратних метра. К заказчику он попадает на палетах, да, обвязанный стрейч-пленкой, соответственно, он доезжает в целости и сохранности до заказчика, где бы он ни находился, в любом уголке нашей страны. Газонне покриття має привабливий вигляд вже через 9 місяців. Проте фахівці компанії Max Green вважають за краще довше ростити килим. Щільна природна дернина, яка здатна самостійно протистояти розриву і легко згортатися у рулони, формується протягом 1,5 років. Тож за якість свого зеленого покриття ручаються. Цікавий підхід компанії і до взаємодії з потенційними замовниками. Ми клієнтоорієнтовані, тобто ми изучаем клиента, мы с ним работаем, мы узнаем его потребности. Мы сейчас заняты организацией консультационного центра. То есть задача этого центра – развеять мифы о газоне. Мы будем информировать, учить, как создать газон у себя в саду. Второе – как за ним ухаживать и как сохранять его долголетие, потому что если за газоном не ухаживать, естественно, срок его жизни и эксплуатации будет недолгим. Но на самом деле газон достаточно выносливое покрытие, живое, красивое, которое доставляет удовольствие при контакте с ним. Тож, якщо ви вирішите самостійно зайнятися створенням газону на своїй ділянці, професійні поради виробника стануть підґрунтям успішності власних експериментів. С дизайнерами у нас существуют партнерские программы, достаточно интересные, поэтому мы все призываем к сотрудничеству. С архитекторами мы проводим такую разъяснительную работу, потому что архитекторы, которые заняты в основном объемным строительством, не всегда знают особенности и специфику рулонных газонов. Звертаючись до компании Max Green, вы отримаєте предмет власної гордості. Якісний і красивий зелений газон, адаптований до кліматичних умов, на якому чудово виглядатимуть будь-які ландшафтні деталі. Стрімко увірвалася весна і оголила проблеми. Беремося за відновлення родючості ґрунту, захист і живлення рослин. Цього разу ми вирушаємо до магазину Art Garden. Поставимо ще один маячок на власній садовій мапі, де нам можуть допомогти доглядати за садовою ділянкою. Передбачити абсолютно всі потреби рослин на різних етапах розвитку не кожному під силу. Та це й не потрібно, бо садівники завжди можуть звернутися до тих, хто вже подбав про все, що може знадобитися у саду і для саду. А саме, до спеціалізованого магазину Art Garden.
В этом сезоне магазин Art Garden готов предложить вам широкую палитру семян, инструментов для сада, средств защиты для растений, а также уникальные удобрения, которые своим составом могут помочь любому вашему растению. Одним из таких является компа. Если говорить о линейке удобрений для газонов, то производитель компа предлагает вам удобрение, которое поможет вашему газону стать более зеленым, защитит его от выгорания и имеет долговременный эффект в использовании. Нагодована галявина стійко чинитиме опір хворобам і успішніше переноситиме різні природні катаклізми. У товарному списку магазину добрива на будь-який випадок – мінеральні, органічні, комбіновані, бактеріальні. Як правило, навесні всім рослинам потрібний азот. Його вносять разом з калієм. Для активації кращої приживлюваності нових саджанців Art Garden пропонує цілу лінійку стимуляторів, у тому числі й таких, які ще й сприяють розвитку кореневої системи. Усі рослини протягом вегетації проходять фази, під час яких активізуються певні хвороби і шкідники. На цей випадок магазин заготував ефективні засоби від перевірених виробників – сингенти Bayer Agropromethium. Також господарям не обійтися без якісного інструменту та супутних матеріалів для садівництва. Фахівці магазину охоче нададуть консультації щодо товару, керуючись своєю компетентністю і досвідом. Крім того, компанія Art Garden має багатолітній досвід в роботі з ландшафтним дизайном і ландшафтними проектами. Ми раді пропонувати вам в цьому році обслуговування ваших участків, також будівництво біобасейнів, біопрудів і автоматичних полів. В одному місці зібрано все необхідне для весняного сезону, а ще фахова підтримка. За нагоди завітайте до Art Garden. Не пожалкуйте! Ось воно як виходить. Закласти сад – це лише частина того процесу, що називається посадити дерево. Важливий системний догляд. Деякі заходи треба виконувати швидко, не чекаючи суботи з неділею. А часу немає. І ніде викроїти. Як бути? Зараз дізнаєтесь. Наше уявлення про догляд не лише за садом, а й за заміськими володіннями у цілому перевернула компанія «Гека Груп». Знайомство з нею відбулося на ділянці у лісовому масиві, яку бригада обслуговує вже не один рік. Ну, зараз я займаюся формуванням крони. Перед нами п'ятилітнє дерево вишні. Мы убираем ветки, которые смотрят внутрь ствола, или которые идут параллельно друг дружке, которые впоследствии, когда появятся листья, будут создавать излишнюю тень. Вот мы их убираем. Плоды были крупные, чтобы хорошо дерево продувалось, не болело грибковыми заболеваниями. Правні рухи секатором свідчать про величезний досвід за плечима, розуміння особливостей культури і володіння технікою обрізування. Робота на результат – ось головний стимул компанії «Гека Груп». Потрапивши на ділянку, фахівці проводять ревізію території, визначаються з сезонними проблемами і фронтом виступають на їх усунення. И обратили внимание на сосну, которой порядка 50 лет, и она практически вся усыхает. Присмотревшись поближе, в коре дерева находится множество отверстий. На этом дереве паразитирует короед. Мы проводим с ним борьбу инсектицидными препаратами. Двумя способами. Первый способ – иглой. Специальным шприцом мы вводим препарат под кору дерева. И оно вместе с соками по кадмию разносится по всему стволу. Второй способ – мы обрабатываем полностью весь ствол и все дерево генератором горячего тумана. Потужний агрегат здіймає дрібнодисперсний струмінь, що сягає 30 метрів заввишки. Огортає у даному випадку сосну від стовбура аж до крони. Потрапляє у кожну щілинку, доносячи рятівний препарат і не залишає жодного шансу шкідливим комахам навіть під корою. Для обробки компактних, хвойних та плодових мешканців фахівці компанії «Гека Груп» мають в арсеналі відповідні до сезону засоби захисту і спеціальні пристрої. Власники зрубів, увага! Ви не з чуток знаєте, якої шкоди завдають будівлі жуки-точильники. –
Фахівцям ГК-груп і ця задача по плечу. Знешкодять агресора в компанії з кліщами, павуками, де б вони не ховалися, хоч під самісіньким дахом. На даному об'єкті роботи проводились як снаружи дома, так і внутрі. Оскільки точильщик викликає, скажімо так, неприємне відчуття у жильців, наші спеціалісти вирішують цю проблему в течение 2 тижнів. Без розбору сруба, без розбору балок, методом фумігації. На даному етапі дом законсервірован. После 13 дней проведется дегазация, и жители могут снова беспроблемно заезжать и жить в этот дом. Нічого не вислизає з поля зору професійних рятівників. Ані споруди, ані водоймища. Наша компания ГК-груп занимается и предоставляет услуги дератизации, дезинсекции, деларвации и другие виды санитарных услуг. На данный момент мы видим работу дезинфектора по уничтожению личинки имаго, комара, мошки. Этот метод очень эффективен на закрытых водоемах. И чтобы подойти к этому комплексно, можно применять даже авиацию, в данном случае вертолет. Услуги нашей компании будут интересны владельцам загородных домов, коттеджей. Работает наша компания также на предприятиях детского питания, на хлебозаводах, на предприятиях пищевой промышленности и перерабатывающей. Досить було провести щонайменше 3 години в компанії захоплених своєю справою фахівців, аби оцінити рівень їх професіоналізму, відповідальність і гарантовану якість. Фактично не існує такої проблеми, яка б загнала у глухий кут ГК-груп. Звертайтеся, вам допоможуть. Час подбати про те, аби садові мешканці були забезпечені регулярним поливом, а господарі уникли перевитрат електроенергії та води. Оптимальне рішення – встановлення систем автоматичного поливу. Понад 20 років компанія «Укрспецбуд» доводить, якщо правильно виконані гідравлічні розрахунки, враховані особливості рельєфу і зелених насаджень, підібране відповідне обладнання, то система автоматичного поливу дозволить суттєво заощадити на витратах води та електроенергії. Комплексна система автоматичного поливу складається з безлічі елементів. Деякі з них обов'язкові, інші можуть бути додані за бажанням замовника або при необхідності. Волога рівномірно розподіляється по ділянці статичними або динамічними розбризкувачами. На таких масштабних об'єктах Укрспецбуду, як яхт-клуб, територія підприємства «Мебельгруп», ми мали можливість побачити їх в дії. Все от проекта до водоексплуатацию производят наши специалисты. Прямые поставки из-за рубежа от заводов-производителей систем полива и туманообразования позволяют нам как бы на рынке чувствовать себя уверенно. Даже в то время, когда как бы любой заказчик пытается сэкономить, имеем возможность предложить решение вопросов без ущерба для качества, но с заметным понижением цены. Звернувшись до проєктного відділу компанії «Укрспецбуд», вже за 2 дні можна отримати проєкт індивідуальної системи поливу ділянки зі специфікацією і детальним кошторисом. Для цього фахівцям досить надати план-схему у розмірах. Для укрспецбутівців немає значення, яка площа вашої ділянки – кілька десятків гектарів чи 6 сотих. Вони з однаковою увагою поставляться до виконання робіт і запропонують оптимальне рішення. Крупные сложные объекты мы очень любим. Чем сложнее, тем лучше. Навыки, которые мы нарабатывали в течение многих лет, мы можем применить, и, соответственно, где-то еще мы можем усовершенствоваться. И мы стремимся к этому. Стремимся. Почему? Потому что ландшафт тот, который был, допустим, 17-18 лет назад, это далеко не тот ландшафт, который сейчас. Да? И, соответственно, система полива, она тоже адаптируется под тот или иной ландшафт, и нам это очень интересно. Укрспецбуд одним з перших відреагував на потреби часу і почав успішно розвивати ще один напрямок – системи туманоутворення. Ефект від цього прогресивного кроку можна відчути, гуляючи Катеринославським бульваром. Система туманоутворення – це прекрасний інструмент для створення комфортного середовища. Не останню роль щодо популярності місць відпочинку городян відіграє особлива атмосфера, яку підтримує в тому числі приємна прохолода. Тому власники літніх майданчиків, кафе та ресторанів, а також великих торговельних центрів останнім часом все частіше облаштовують свої заклади системами туманоутворення від «Укрспецбуту».
У спекотні денні часи не бракує відвідувачів у Кубометрі, Черчиллі, Купербургерні, літньому кафе «Наша правда» та інших. Більше 20 років на ринку систем поливу, понад 5 тисяч різноманітних об'єктів. Варто згадати лише Бартоломео, Санрей, Восход, Гудзон, аби оцінити масштаб і рівень компанії. З розумінням ставиться «Укрспецбуд» до бажання замовників у наш непростий час зекономити і завжди готовий запропонувати компромісний варіант без шкоди для якості. Ми не тільки займаємося проєктуванням і монтажними роботами, а 80% продукції, яку ми завозимо, ми продаємо монтажним організаціям, нашим представителям по регіонам. Для того, щоб предоставити максимально приємні ціни для заказчиков и наших дилеров, соответственно, мы поддерживаем полный перечень, ассортимент того оборудования, которое может быть востребован на протяжении сезона. Склад підприємства максимально укомплектований. 3000 найменувань. Стандартне обладнання та комплектуючі завжди доступні для негайної відправки у будь-яку точку України. Полив від «Укрспецбуту» – це оперативно, якісно, професійно. Рослини, безумовно, головна прикраса саду – зелене обрамлення будинку, яке здатне оживити яскравими фарбами навіть непримітну територію. А у поєднанні з природним камінням наділити її ще й філософським змістом. Новомосковський сад каменю поділяє думку тих фахівців, які вважають природне каміння душею ландшафту. До нового сезону найбільший постачальник цього матеріалу надає каміння для будь-яких архітектурних задач – створення сухих струмків, імітації гірського пейзажу, водойм, атмосферних зон відпочинку. Кращим рішенням при створенні альпінарії визнані породи приглушених природних кольорів. У більшості випадків структуру задає різноформатний дикий камінь – степовики, туф, пісковик. Для успішної імітації річок та струмків сад каміння пропонує відшліфовані природним шляхом котуни та гальку. Вони зберігають атмосферу водної стихії. Стежки і декоративне оздоблення сходів водяних каскадів матимуть неперевершений вигляд у виконанні грамотно підібраних плитняків та кварциту. Окрема тема – спорудження підпірних стін. Консультанти кам'яного містечка порадять саме ту породу, яка матиме не лише декоративний вигляд, а й здатна витримувати навантаження. Наприклад, масивні підпірні стіни вимагають надійної основи каркасу. Зазвичай для їх зведення використовують бут сланцевих порід, мармуризований вапняк, товсті плити пісковику. Плитняк частіше застосовують у якості облицювального матеріалу на невисоких стінках. Сад каміння надає можливість вибирати не лише породу, а й її колір. Надзвичайно популярним останнім часом стало використання у ландшафті валунів. Досить навіть одного, але в потрібному місці. Цікаві екземпляри вам не важко буде відшукати на торгово-виставковому майданчику. І нарешті мармурова крихта різного забарвлення. Застосування її у ландшафті найрізноманітніше. Від сипки, візерунки на клумбах, м'яке покриття для стежок, нею можна прикрасити дно водоймища. Мармурова крихта стане відмінним помічником у оздобленні території і допоможе у втіленні творчих ідей. Ну а де всі ці щедроти можна підібрати, ви знаєте, у Новомосковському саду каміння. Наша сьогоднішня зустріч добігла кінця. Я бажаю вам натхнення і успіхів у створенні саду своєї мрії.
Завдячуємо партнеру програми компанії Max Green за підтримку та якісний рулонний газон зі щільним густим травостоєм, який здатний швидко відновлюватися. Max Green – надійний постачальник зеленого килиму у наші сади. На цьому все. Побачимося за 2 тижні. Дякуємо за співпрацю салону «Be Happy». Салон розташований за адресою вулиця Володимира Великого, 7, колишня вулиця Пліханова. Записуйтесь за телефоном 098 816 77 97. Настрій друзям прокачай! На роботі люкс включай! На роботі включай люкс FM!